персональні шифрування. Отже, це ще один етап, ще один напрям розвитку криптографії з публічним ключем. Ну, одним з напрямків був, як ви вже знаєте, голоморфне шифрування. Тут ситуація трошечки інша. Ну, але для того, щоб її описати, знову треба згадати, як працює класична криптографія з публічним ключем. У нас, коли ми маємо якийсь відкритий текст, ми його подаємо на вхід алгоритму шифрування. Отримуємо відкритий текст, який потім можна подати на вхід алгоритму дешифрування і отримати знову початковий відкритий текст. Це от коротко що відбувається криптографія з публічним ключем. Тобто я хочу підкреслити те, що ми з самого початку подали на вхід, пропустили крізь наші алгоритми. Те ж саме ми отримали в кінці. Ще треба підкреслити, що тут у нас на етапі шифрування ми використовували публічний ключ, і тут використовували відповідно до секретний ключ. Тепер в чому буде відмінність у випадку застосування функціонального шифрування? Ну, початок приблизно такий сам. Беремо відкритий текст, багато відкритих текстів. Один відкритий текст. Віддаємо його алгоритму шифрування, який використовує якийсь публічний ключ. І отримуємо криптотекст. Тепер з'являється нова, так би мовити, реальність. Цей криптотекст ми будемо подавати на вхід одному і тому самому алгоритму шифрування, але відмінність в тому, що він буде використовувати різні секретні ключі. Тобто тут у нас декрипт з якимось секретним ключем 1, тут декрипт з якимось секретним ключем 2 і так далі. Тут декрипт з якимось секретним ключем SKN. І ми будемо отримувати якісь повідомлення М1, М2 і так далі, МН. Що це за повідомлення? Це будуть повідомлення, які є насправді повідомлення чи дані. Це будуть значення деяких наперед заданих функцій від нашого плейнтексту ПТ. Тобто М1 – це значення якоїсь функції М1 від ПТ. М2 – це значення якоїсь функції М2 від ПТ. І так далі. МН – це значення якоїсь функції МН від ПТ. Тобто F1, F2 і так далі. FN – ну, це деякі функції на просторі відкритих текстів. Ці функції відомі наперед, і вони відомі з
стороні, яка менеджить ключі, і, звичайно, відомі сторонам, точніше так, і функція FE відома стороні, яка володіє секретним ключем SKE. Так. Ну, тобто, наприклад, перший учасник нашого протоколу, який володіє ключем SK1, він знає функцію F1. І його задача, вірніше, його потреба, полягає в тому, що він хоче вміти обчислювати значення функції F1 від відкритих текстів. Але проблема в тому, що це, так би мовити, його інтерес, але проблема в тому, що сторона, яка володіє відкритими текстами, вона не хоче, щоб хто-небудь, в тому числі учасник, перший учасник нашої схеми, знав ці відкриті тексти. Тобто відкриті тексти категорично забороняються розкривати, проте дозволяється розкривати значення функції F1 від них. Ну, що може бути в якості такої функції? Наприклад, відкритий текст – це там, конкретні ідентифікаційні дані особи, а значення функції F1 – це які-небудь геодані, де ця особа знаходиться. Тобто мобільний оператор може хотіти знати, в яких точках знаходяться його абоненти, але не повинен знати, які це конкретні абоненти. Тобто персональні дані шифруються, вони зберігаються в певному сховищі, в зашифрованому вигляді. І, наприклад, ну, хай це не мобільний оператор, хай це хтось, хто досліджує, так мовити, ну, скоріш за все, все-таки це мобільний оператор, він цікавиться, де найбільше використовують його послуги. Він хоче дізнатися, в яких точках, з якими координаторами найчастіше використовують його зв'язок, його послугу. Йому треба знати значення цих координат. Тому на вхід приходить абонент, на вихід координати, де він був. Але якщо ми дізнаємося, який це абонент, ну все, персональні дані розкриті. Звичайно, вони були відверті і так всі, всі знають, я цього не казав, це виріжуть при монтажі. Але припустимо ідеальну ситуацію, що нашу приватність все-таки оберігають. Да? І от один зі способів – це все-таки функціональне шифрування. Можна говорити про які-небудь фінансові дані, там, обчислення якогось мінімуму, обчислення якогось максимуму. Значить, в даному випадку, так як я описав, це ми говоримо про функціональну схему з одним входом, тому що публічний ключ він єдиний, і все шифрується, так би мовити, одним алгоритмом. Насправді можна говорити про багато входів, про функціональне шифрування за багатьма входами, коли сюди дані складають різні власники. Ну, використовуються різні публічні ключі, щоб скласти сюди ці дані, але тим не менше на декрипті теж ми отримаємо результат завжди коректний. Ну, це трошки складніше, але теж можливо. Ну і питання, насправді головне, мабуть, питання – це наскільки широкий клас функцій ми можемо брати. Ну, давайте зауважимо, що класична криптографія з публічним ключем, вона застосована, її теж можна називати функціональним шифруванням, просто треба сказати, що функція F єдина, і ця функція просто тотожна. Тобто F від PT дорівнює PT. Так, можна сказати, що PT – це тотожна функція від PT. Ну, звичайно, якщо ми тотожну функцію десь використаємо, то зникає будь-який сенс, тому що одна з моделей загрози, яка тут розглядається, вона полягає в тому, що жоден власник цього секретного ключа, він нічого не знає про секретні ключі інших власників. Більше того, він навіть не знає, він може здогадуватися, які функції тут, але він точно не знає, які це функції. Тобто тут, з одного боку, ми дбаємо про безпеку відкритих текстів, з іншого боку, ми дбаємо про безпеку цих функцій. Це теж важливе питання, ми теж його говоримо. Тобто тут, звичайно, значно складніша модель загрози, складніше означення стійкості.
І з цим пов'язано те, що насправді цей набір функцій, який тут використовується, він насправді, на жаль, недовільний. Не можна сказати, що беремо довільний набір функцій і все чудово. Ні. По-перше, він залежить від того, який у вас простір цих текстів, залежить від того, які це функції, ну і залежить від того, яку ви хіба так і розглядаєте. Ну і ми подивимося на кілька прикладів схем функціонального шифрування, тобто ми опишемо загальний синтаксис, опишемо сформулюємо теорему про існування тих чи інших функціональних схем і розглянемо конкретні приклади функціональних схем для конкретних наборів функцій. Це те, що ми будемо робити на наступних двох лекціях, це вже будуть останні лекції. Так, ну а сьогодні тоді поки буде все. Ми ще подивимося ваш код.